участь знайти якісь порушення в закупівлях і в декларації. І ось за 12 годин дві дівчинки знайшли більше, ніж 400 порушень в закупівлях і в декларації. Але вони зовсім до цього не знали, що де як, їм показали, і вони не знали. Сум там відлічились, ні? Сум відлічились, ні? Там двоє були, тому кожен. Ну, значить, відлічились, раз не знаєте. Я почну з такого коротесенького відео. Це така ода руху чесно. Це відео створено рухом чесно. Це відео демонструє взагалі відношення людини, яка... Як так на вулиці зупинитись, питати, що ви думаєте, що відбувається там в судах? Які такі судді? З чого ми почнемо? Да? З того, яка існує оця суспільна думка про те, які судді. Потім вже ми почнемо, що продовжимо, що насправді можна знайти. Там в цьому відео я зроблю такий коментар. В цьому відео буде виступ президента. Тому не сприймайте це як якась агітація. Ще там півроку тому на це не звертало уваги, а зараз я просто прокоментую, що не сприймайте це як якась там агітація, що ми там займаємося ще такими речами. Відео називається «Суддівські народні традиції». До бачення. Зараз я звук додам. Формувались суддівські народні традиції. Отримуючи гонорари за потрібні рішення, вважалось гарною прикметою освітити грошима робоче місце. З давніх давен особлива увага приділялася місцю передачі гостинця. Це частинка якоїсь оперативної зйомки і фіксувалося все те, що бачили.
те, що бачили, і викладання грошей, і інші речі. Ми спочатку ще говорили про суддівські комунікації. А сказати, що кожен суддів такий, ну це сказати неправильно. Для того, щоб зрозуміти, наскільки багато таких суддів, для цього потрібно провести дослідження. Ми долучалися до процесів цього дослідження. Ми вивчали тих суддів. Перша така порція суддів на дослідження, вона складалася з тих суддів, які забажали прийняти участь у конкурсі на посаду судді Верховного суду. Ми вивчали. Чи кожен суддя такий? Відповідь – ні. Для того, щоб зрозуміти і сказати, там, ми вивчили і знаємо, що кожен четвертий такий. Таке дослідження ще не проводилось. У руху «Чесно» є своє дослідження, і серед тих, кого вони дослідили, ви можете сказати, що от з тієї частинки кожен там енний. Да? Ми щось знайшли. Але для того, щоб провести таке дослідження, треба долучитися, очікувати від держави, що держава це зробить. Ми бачимо результат, да? Ми бачимо ці талони на пальне, бачимо брілки від мерседесів, а потім заходимо на сторінку НАБУ і бачимо, скільки справ спорованих, скерованих до суду і в якому вони зараз стані, да, ті справи. Тому мета цього тренінгу, цієї нашої денної роботи, я поділюсь досвідом, розкажу про те, як ми працювали, чим ми працювали, і заохочуть хоча б декого з вас долучитися до цих процесів. Оскільки ви мешкаєте в своїх областях, в своїх районах, регіонах, і ви краще знаєте ситуацію, що у вас в судах відбувається. До того ж, ті з вас, хто працює в судах як юрист, як представник, або там проводить якісь моніторингові заходи, ви ж самі зацікавлені в тому, щоб в ваших судах був порядок. Порядок, ну, це таке більш широке значення, щоб і повага була до учасників. Так? І інші якісь ті, що у вас, як у громадськості, вимоги є до суддів. Тому, повторюю, мета – зацікавити вас долучитися до цих процесів і поділитися своїми напрацюваннями. Ми почнемо з теоретичної частини. Кар'єра судді, як відбувається кар'єра судді, чи має громадськість якусь можливість взяти участь у кар'єрі судді, і хто основний гравець, ну, умовно назвемо це так, хто основний гравець з державних органів в кар'єрі судді. Дещо скорочуємо, ну, зрозуміло, що три гілки влади, пропускаємо, так? Всім зрозуміло. Місцеві суди, система судоустрою, так? Місцеві суди, апеляційні, ми це розуміємо. Пропускаємо? Хоча б одна рука не пропускаємо, і ми пропускаємо, так? Тут зверну увагу. Відповідно до Конституції України, суддя не може, які існують обмеження щодо судді? Суддя не може, це обмеження, воно стосується загалом і державного службовця, чиновника, так? Суддя не може, як і будь-який державний чиновник, належати до політичних партій, брати участь у політичній діяльності, обіймати будь-які інші оплачувані посади, ніж викладацька, творча, ще бути, підказуйте, ким може? Наукова, ще що? Ну, в свісток йдуть на футболі, да? От, бути суддею в спортивних змаганнях і... Медична. Цікаво, яка саме? Коли мені в Сумах сказали адвокати з безоплатної правової допомоги, суддя може за гроші робити масаж, я не повірив. І медична практика. І медична практика. Можете, хто так посміхнувся і зацікавився, можете глибше вивчити це питання. Так, суддя за гроші може робити масаж. А в деклараціях ми цього не побачимо, але, ну, факт. Я до того, що ця норма, вона одразу показує, як коли ми оцінюємо стиль життя, тут багато було відповідей, стиль життя, да, як людина живе, на чому їздить, де живе, де витрачає свій час під час відпочинку, да, там,
в Карпатах чи може десь там на яхті. Ми розуміємо, що на це потрібен якийсь фінансовий ресурс. Де беруться ці гроші? Це суддівська винагорода або це, що загальне дозволено для кожного державного службовця. І все. Зрозуміло, так? Йдемо далі. На посаду може бути призначений за Конституцією громадянин України, вимога до віку, освіта, а також в Конституції згадується, що суддею може бути людина, яка є компетентною, доброчесною і володіє державною мовою. Перше згадування про доброчесність в Конституції, в основному законі. Чи є в Україні визначення доброчесності відносно суддів? Немає. Ми його не знаємо. Зараз, те, що відбувається зараз, і власне, робота нашої команди в Громадській раді доброчесності, це створити оці критерії і вимоги до судді по параметру доброчесності. Чи є він доброчесний, чи ні. А для чого я задаю вам це питання? Для того, щоб розуміти, яка вимога суспільства до доброчесності судді. Оскільки Вища кваліфкомісія, ми це поговоримо далі, має свої критерії оцінки. Але я переконаний в тому, що вимога, цей запит суспільства, він найбільш ширше. Можливо, колись ми зможемо сформувати оцей як кодекс суддівської етики, так же і буде кодекс доброчесності. Спільно з громадськістю, через такі обговорення, але на це підуть роки. Але вимога є, суддя має бути доброчесним. А згадування про доброчесність є в законі про державну службу. І там таке цікаве визначення, що для державного службовця доброчесність – це непривілірування особистих інтересів перед державою. Тобто, ну, на першу чергу державний службовець ставить інтереси служби, державної служби. Це така спроба надати визначення доброчесності. Але ну, вона не надасть відповідь, звідки яхта і звідки Мерседес. Які існують обов'язки у судді? Я звертаю на це увагу, ми про це далі будемо з цим матеріалом працювати. Нагадую, хто знає, нагадую, хто не знає, пояснюю. Закон про судоустрій і статус суддів містить обов'язки судді. Очевидно, суддя має дотримуватися правил суддівської етики. Існує кодекс суддівської етики, в ньому є певні норми, і суддя має дотримуватися цих правил. А суддя має, він зобов'язаний, укріплювати довіру до суду для того, щоб забезпечення впевненості суспільства в чесності та непідкупності суддів. А зараз судова система пішла цим шляхом через комунікацію. І завдання стоїть в тому, щоб на противагу того відео, яке ми побачили на початку, говорити про хороші, позитивні речі, які відбуваються в судовій системі. Насправді їх багато. І я також погоджуюсь з тим, що про це варто говорити. Якщо ми говоримо про те, що ми вводимо електронні суди, це зручно, і це досягнення судової системи, про це варто говорити. Якщо там сумські судді анонсують для журналістів по понеділкам до 11 години всі резонансні справи або справи, які матимуть суспільний інтерес, будуть розглядатися в судах протягом тижня, щоб журналісти там формували собі якийсь графік роботи на цей тиждень. Це варто робити. Для того, щоб показати, ми там і в цій частині ми відкриті. Це обов'язок, і ми бачимо реакцію судової системи на це. А обов'язком також є подавати декларації. Коли ми робили онлайн-реєстрацію, було таке питання, а які декларації подає суддя? Давайте поговоримо, які декларації подає суддя? Електронну. Ну, це форма подачі декларації. Письмова, електронна. Які декларації? Є декларація родинних зв'язків. Хто знає, що це? Інші не знали і не чули про таке. Які ще декларації подають? Доброчесності. І доходи. Добре, давайте так одразу
після цього моменту, коли я говорю про слово декларація, я додаю, і також вас прошу, додавати ще одне слово. Оскільки, говорячи про декларацію, ми говоримо про майнову декларацію, це де фіксуються статки. Також судді єдині з державних службовців, які подають декларацію родинних зв'язків. В декларації родинних зв'язків судді фіксують своїх родичів. В законі є перелік посад, на яких можуть працювати родичі судді і мають бути зазначені в цій декларації. Починаючи з президента, депутата Верховної Ради, губернатора. А також ці декларації, вони дуже цікаві тим, що в них фіксуються родичі судді, які працюють в цій же юридичній сфері. Наприклад, родичі судді є прокурором, адвокатом, нотаріусом, працюють в системі МВС, да, так, там слідчі. Ця інформація, вона публічна. І повертаючись до тих очікувань, коли я даю цей матеріал, я запрошую вас вивчати ці декларації, оскільки окрім вас, ті, хто живуть у Львові, ви більше знаєте, хто двоюрідний брат вашого судді і чи зазначений він в цій декларації. Трошки забігаючи наперед, ми знаємо, що є таке джерело інформації, як реєстр судових рішень. І по реєстру судового рішення ми можемо подивитися, чи приймав суддя рішення учасником в справі був його родич. А ми про це дізналися тільки тоді, коли ввели ці декларації, вони стали публічними. Ми працюємо з цією інформацією. Декларація родинних зв'язків зафіксували. Там є перелік. Я маю роздатковий матеріал, і ми будемо його так порційно видавати перед практичною справою. Ви там побачите витяг з закону, і там є перелік, починаючи від родичів близького споріднення, батько, мати, а також тітка, дід. Вони мають зазначені, вони мають бути зазначені в цій декларації родинних зв'язків. Декларація доброчесності, третій вид декларації. Декларація доброчесності суддя відповідає на питання, там є питання, і він надає відповідь, умовно, так або чи ні, підтверджує або не підтверджує. Наприклад, питання, чи відобразили ви в своїй майновій декларації все чесно? Суддя каже, так, я відповіді ні, я не бачу. Так, ок. Коли Громадська рада доброчесності знаходила невідповідність в майнових деклараціях, то ми, розуміючи, що юридичну експертизу цього документа має зробити державний орган, НАЗК. Ну хто ми такі? Ми громадськість. Але ми формулювали свій висновок щодо доброчесності тим, що суддя надав неправдиву інформацію в декларації доброчесності. Коли він сказав, так, я все чесно відобразив свої майнові декларації, ми бачимо розбіжність, то ми кажемо, брехня. Це я чому просив виключити камеру, бо я іноді буду вживати такі. Засудять мене, якщо я скажу, що суддя брехун, ще й додам фамілію. От. Ми кажемо, брехня в декларації. І це відповідає дійсності. Да?